Питання безпечного навчання дітей піднімалося задовго до початку повномасштабного вторгнення. Всі 8 років, які йде війна, на рівні закладів освіти ми проводили відповідну роботу. До цієї роботи залучалися представники ДСНС, проводилися об'єктові тренування, питання евакуації і так далі. Перед початком повномасштабного вторгнення були опрацьовані питання з батьками за закладами освіти, або закріплювалися найближчі будинки з укриттями, в тих, яких немає укриття, або ж розглядалися і паспортизувалися самі об'єкти укриття в закладах освіти. Є певні вимоги, які ми маємо забезпечити, і що стосується висоти, і що стосується дверного пройому, і що стосується вентиляції повітря, забезпечення водопостачанням, санвузлом, каналізацією, відповідно меблями, певним запасом води, харчових продуктів, медикаментів і так далі. На сьогоднішній день роботи виконані практично десь на 90%. На цю мету було передбачено із бюджету освіти близько 15 мільйонів гривень. Це кошти поточних видатків, які передбачалися на поточні ремонти закладів освіти. Білоцерківська територіальна громада продовжує облаштовувати безпечне середовище для організації освітнього процесу нашим дітям.